І учора, окрім цього, рашисти обстріляли і Донецьк, який знаходиться під окупацією Росії ще з 2014 року. Користувачі у соцмережах поширили відео, на яких видно сильний обстріл центру та окремих районів міста. Так звана міська влада повідомляє, що внаслідок вечірнього обстрілу Донецька рашистами загинуло 5 людей. 20 ще зазнали поранень. Також внаслідок обстрілу загорілись декілька автівок та зруйновано декілька будівель. І не лише Донеччина. Столиця зранку знову опинилася під обстрілами. Місцеві повідомляють про 6 вибухів. Мер міста Віталій Кличко відреагував на це, написавши, цитую, «Друзі, кілька вибухів у Дарницькому та Дніпровському районах столиці. Служби вже працюють на місці. Більше інформації згодом». Зараз бачимо матеріали без фіксації місця прильоту, але величезний стовп диму видно в багатьох районах столиці. Дійсно, я їхала сьогодні на роботу. Це таке видовище, величезний чорний стовп диму. Ну, воно лякає, і столиця вже дуже довго, так би мовити, живе мирним життям. Відносно не було таких прильотів, не було таких масових атак. І тут сьогодні зранку ми знову від цього прокинулися. Це говорить про те, що загроза нікуди не поділася, і вона існує постійно, на жаль.